Діти не вміють сміятись заздрісно, крізь сльози сміятись і від злості. Діти завжди сміються радісно, і заздрять їм дорослі. Повно щирості в тому сміхові, повно сонця розлитого, повно пролісків, повно втіхи і ще чогось невідкритого. Сміх той тягне з землі до неба, наче жайвір струною з радості. І якщо у душі у тебе захвилювалось лють чи заздрість, ти посміхнись отак, по-дитячому. І повернеться щирість втрачена. Люди, все робіть по-дорослому, тільки смійтеся по-дитячому.